головні мої спогади з дитинства на Новий рік – це та атмосфера, коли ми разом з батьками готуємося до Нового року, нарізаємо салати, печемо тортик. І ось це, воно було для мене набагато цінніше, і я запам'ятала це більше, ніж подарунки. Тому що подарунки, вони як деякі з'їлися, деякі я вже не граюся іграшками з дитинства, а оце на все життя в мене залишилось. Мабуть, з дитинства? Ну, я так не пам'ятаю, тому що, в принципі, батьки дарували все те, що ми хотіли б отримати. Але дуже завжди мене радувало, коли мій молодший брат дарував мені щось зроблене своїми руками. Тобто це було дуже гарно, це одразу відчувалась його турбота, любов і як він старався над тим, щоб зробити мені подарунок. Самі яскраві спогади з дитинства, як ми на Різдвяні свята збиралися із компанією хлопців і ходили колядувати до сусідів, а також до близьких наших. Я пам'ятаю, як після кожних з цих походів ми збиралися у друга вдома, скуповували всі смаколики, які тільки можна було в магазині скупити, і, так сказати, проводили вечір. Я хотіла побажати собі, щоб я залишалась тою, яка є, щоб мої цінності, вони і надалі ставали головними, щоб я не зраджувала їм. І бажаю також собі і всім дівчатам це любові і жіночого щастя. Я б хотіла собі побажати гармонії в душі, спокою, терпіння, щоб мені вдавалося те, що я запланувала, щоб я була щаслива, щоб мій настрій, він ніколи не падав, щоб я завжди насолоджувалася своїм життям. Собі, що би я хотів побажати, це, напевно, терпіння. Тому що я моментами буваю дуже нетерплячий. А подарунок, який хотіли б отримати? Подарунок? Хотів би отримати книгу. Мені досить цікаво, так сказати, направлення центральної нервової системи. Мені цікаво, коли люди вивчають нашу центральну нервову систему, так як вона ще не до кінця вивчена. І мені цікаво читати роботи видатних науковців, їх спостереження в їх дослідженнях. Собі би я побажав би більше наполегливості, як у навчанні, так і в своєму особистому житті. Шолодащі? Ну, бажано, щоб було б побільше наполегливості. Я б собі хотіла побажати, щоб я ніколи не встигала ставати дорослішою, адже дитинство – це саме той період, в якому можна собі трішки дозволити чогось більшого, можна залишитися такою дитинкою, де відчути мамине тепло, де можна трішки побешкетнічати, щось поцупити з новорічного столу і так далі. Ну і щоб кожен пам'ятав, що він є всередині маленькою дитиною. Я очікую те, що очікують і усі українці, щоб ми змогли спокійно приїжджати до гостей, до своїх родичів. Тобто і родичі, що приїжджали до нас, які, на жаль, не можуть приїхати із-за кордону, тому що в нас нестабільна ситуація. Щоб ми всі спокійно могли спати і не просипатися вночі і бігти у бомбосховище, тому що це дуже виснажує, і ми, як люди, хочемо покою вже. Для себе особисто я бажаю в новому році не втратити себе і знаходити себе, і щоб всі навкруги були щасливі та здорові.